Пріоритети щодо будівництва доріг у 2019 році визначені. У планах обласної влади відремонтувати міст через Хаджибейський лиман на трасі Одеса-Київ, розпочати капітальний ремонт дороги Р-33, що бере початок у селі Кучурган і йде крізь 6 районів Одещини до Вінницької області, а також завершити роботи по трасі Сарата-Арциста-Рутино та ділянку дороги Р-55 Одеса-Вознесенськ у Березівському районі. Відновлювати шляхи сполучення планують за кошти дорожнього фонду. Нагадаю, що митний експеримент у цьому році вже не діє. Під час виступу на апаратній нараді губернатор Одещини розповів, що у 2018-му ініціатива колишнього очільника області Михайла Саакашвілі очікуваного ефекту не принесла. Протягом всього 2018 року кожного місяця одеська митниця перевиконувала плани. Не просто перевиконувала, ви привели дуже гарний приклад. Листопад місяць, на мільярд перевиконаний план, вся система не виконала загалом по країні, Одеська область отримала нуль. В вересень місяць перевиконаний план на мільярд, там, практично мільярд 100 мільйонів, повинно було отримати 550 мільйонів, отримали 75 мільйонів. Тобто цифри говорять самі за себе. Ми розраховували на інші цифри. Саме тому в Одеському регіоні побудували та відремонтували лише 190 кілометрів доріг, значно менше, ніж планували і ніж це було у 2017-му.